Сотні людей зібралися на проспекті Свободи, аби відсвяткувати 125-річчя Міжнародного олімпійського комітету. Тут вам і флешмоб до родин, і спільна зарядка з фіналісткою Олімпійських ігор гімнасткою Вікторією Юлинишин. Святкуємо Олімпійський день. Власне, він святкується по всьому світу на честь. В цей день, на честь заснування Міжнародного олімпійського комітету. Після доброї розминки можна і побігати, аби об'єднати усіх від дітей до дорослих та зарядити їх олімпійським духом. Організували символічний забіг. Дистанцію 500 метрів подолали від наймолодших до знаних людей. Спорт і українець щось дуже подібне, дуже органічне. Але займатися спортом мають усі, тому що це корисно, і я думаю, що це дуже добре для майбутнього. Найшвидше фінішував Ярослав Скрипник – юнак, чемпіон Європи з веслування серед молоді та юніорів. Для хлопця нагорода за бігу стала другою за день. Перш ніж вирушити на Олімпійське свято, спортсмен виграв золото обласного чемпіонату у веслуванні на каное на 1000 метрів. Тут не важко, бігаю кожного дня. Біг входить як в підготовку мою до змагань, до міжнародних стартів. Родзинкою святкувань стали майстер-класи на будь-який смак. Знаннями ділилися представники 14 спортивних організацій. Юні силачі вправлялися у важкій атлетиці. Що для тебе є важка атлетика? Головний мій спорт. Це як друге дихання. А зовсім поруч любителям командних видів спорту розповідали усі тонкощі пляжного волейболу. Ми, власне, тут хочемо, щоб діти мали можливість відчути себе не лише волейболістами, а волейболістами пляжного волейболу. М'ячі, відповідно, відрізняються від волейболу класичного. І, власне, ми намагаємося ту інформацію поширювати. Скіли лазіння, бокс, художня гімнастика, удари та прийоми з карате від знаних спортсменів. На Олімпійському дні сумно не було навіть любителям зимових та водних видів спорту. На спеціальних тренажерах дітей вчили, як правильно веслувати чи кататися на лижах. Софія Козиренко, Альбіна Дмитрова та Віталій Руденко. Правда спорт, телеканал НТА.